І російські окупанти привезли у передмістя Токмака два нові крематорії. Такою інформацією поділився мер Мелітополя Іван Федоров. Він зазначив, що через величезні втрати в армії РФ навколо Токмака стоїть їдкий сморід. Причому такий, що його вже просто неможливо приховати. За його словами, окупанти не забирають своїх 200-х і тому пригнали крематорії, щоб просто приховати свої втрати на території на Запорізькій лінії фронту. Окрім того, Федоров пояснив, збільшення кількості вбитих окупантів пов'язана з тим, що останніми днями на окупованих територіях Запорізької області було багато бавовни, знищувалися ворожі склади боєприпасів, а також місця скупчення російських військових. Нагадаємо, нещодавно радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко повідомив про ліквідацію в районі Бердянська російського генерал-лейтенанта Олега Цокова. Він брав участь у вторгненні Росії в Україну у 2022 році і в завданні ракетних ударів по мирних громадянах та містах нашої держави.